До нашого етеру долучається Олександра Гліжинська, засновниця Всеукраїнської ініціативи «Активна громада». Пані Олександро, вітаю вас. Доброго дня. Ваша активна громада створила мережу психологічних, скажімо так, психологічної допомоги для українців. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю ініціативу, тому що вкрай важливо сьогодні людям, які знаходяться дуже часто в ситуації такого посттравматичного синдрому, як їм отримати цю допомогу, як знайти вас? Ну, власне, як ми створили після 24-го числа, коли всі, по суті, ми з вами потрапили в травму, в травматичні події, я як НЛП-майстер, я долучилася до групи психологів, які надавали таку допомогу. І після цього ми вже на базі нашої організації вирішили створити якби таку системну роботу групи психологів, коучів і НЛП-майстрів, які би допомагали людям виходити з кризи. Як нас можна знайти? Знайти нас можна в Фейсбуці, вбивши «Активна громада» в пошук, або ж в Гуглі, і тоді ви зможете знайти наш портал, портал «Активної громади», де так само можна буде побачити саме оголошення про те, що як отримати психологічну допомогу. Це дуже просто. По суті, людина заходить, заповнює анкету, і після цього з нею зв'язується психолог або коуч і проводить з цією людиною сесію. А ці психологи, коучі, які працюють із вами, хто ці люди? Наскільки це дипломовані фахівці? Це всі дипломовані фахівці, тобто в нас є дипломовані саме психологи, психотерапевти, і є більш вузькоспеціалізовані працівники, ну, тобто це коучі, НЛП-майстри і, власне, люди, які працюють в тому числі з арт-терапією. Тобто в залежності від запиту людини, ми можемо підібрати якісного майстра, який буде працювати з тим чи іншим запитом. Ну, тобто ви допомагаєте людям зустрітися із фахівцями з психології, а потім цей фахівець вже визначає потребу в тому, яка терапія потрібна людині, і потім індивідуально з цією людиною продовжує працювати. А який термін цієї співпраці? Термін, тобто, залежить від ситуації. Людина може або взяти одну сесію, або це може бути системна співпраця з людиною, якщо людина, ну, знаходиться в більш непростому стані. І люди, коли реєструються до нас на терапію, вони зазвичай пишуть свій запит. Тобто це часто, ну, що найчастіше, про що люди найчастіше пишуть? Це або стан тривоги системний турбує, або підвищена агресія, або страх, або ж якісь внутрішні конфлікти, чи конфлікти з близькими людьми, чи потрібно людині, наприклад, зробити вибір, виїжджати з міста чи не виїжджати. І от наші психологи, консультанти, вони якраз допомагають з цими станами, вони пропрацьовують, дають інструменти людям, з якими люди в тому числі можуть уже навіть собі таку першу психологічну допомогу надавати. І якщо ж людина справді відчуває критичний стан і вона бачить, що певна ситуація продовжується, то вона може, там, наприклад, прийти на повторну сесію і попрацювати зі своїм станом значно глибше. Але до вас звертаються люди не тільки в таких очевидно станах, чи звертаються, наприклад, ті, хто пережили насилля, ті, хто пережили окупацію? Як часто ці люди звертаються? Що їх особливо хвилює і турбує? Ті люди, які прожили окупацію, вони звертаються. Ті люди, які, наприклад, певний час перебували в бомбосховищах, теж звертаються. Звертаються люди і навіть в тому числі з тих областей, в яких, ну, скажімо так, не було активних гарячих дій, але вони не просто проживають війну. Тому в нас є дуже різні люди.
І, власне, якщо це якісь більш критичні стани, наприклад, як насильство, тоді ми підбираємо якісного спеціаліста, який вже мав досвід роботи з насильством або з ретравматизацією, чи, наприклад, якщо людина в тому числі втратила близьких, то ми так само підбираємо спеціаліста, який вже має досвід роботи саме з такими станами і з людиною проводять більш тривалий курс. А чи працюєте ви, наприклад, із бійцями нашими Збройних сил, не тільки, ну, власне, тому що ці люди теж знаходяться в досить непростій ситуації, багато є поранених, які в госпіталях лікуються, чи там ви надаєте їм якусь допомогу? Це такий величезний, очевидно, спектр завдань, які для вас посильний він взагалом? Ну, дивіться, питання в тому, що ви абсолютно вірно сказали, що при госпіталях часто вже є, працюють психологи, тобто ця, скажімо так, сфера на сьогоднішній день закривається безпосередньо державою. От разом з тим, якщо до нас звертаються військові, то ми в тому числі з ними працюємо. На сьогоднішній день це можливо в наших умовах не так не такі активні запити, тому що ще не так багато військових повернулися з, ну, якби з бойових дій. Як тільки військові повернуться масово додому, тоді це буде наступна ітерація, наступна велика хвиля запитів уже саме від військових. А так, на сьогоднішній день, тобто при госпіталях, зазвичай є спеціалісти, які працюють з військовими, які одразу надають їм допомогу. Наскільки уважно до ваших послуг або потребує ваших послуг родини наших військовослужбовців? Це теж дуже велика кількість людей, жінок, дітей, які вболівають за своїх рідних. Звертаються, це дуже, ну, непроста категорія. Це люди, які взагалі постійно в стресі перебувають. Так, вони переживають, ну, жінки переживають за своїх чоловіків. Вони проживають дуже непрості стани. І, власне, щоб впоратися з тими станами, їм часто потрібна кваліфікована допомога. От, і тут дуже важливо, щоб люди дозволяли собі користуватися саме психологічними послугами, тому що часто люди можуть думати, що от воно мене, да, або я якось сама справлюся, або я там піду до рідних, проговорю свою проблему і мені стане легше. Але насправді це, да, полегшення вони можуть отримати, але це не глибока робота зі станом. От, і зазвичай після таких ситуацій, коли ми намагаємося самі собі допомогти, тобто ці стани, вони повторюються. І для того, щоб все ж таки пропрацювати глибше, щоб людина відчувала полегшення, от, все-таки краще звертатися до спеціаліста. І під час такої роботи з людиною, тобто стан спокою, він забезпечується на більш тривалий період. От, тому, якщо є люди, які думають звернутися мені до психолога, не звернутися, будь ласка, звертайтеся, тому що життя в нас одне. Воно зараз дуже такий непростий стан, можна сказати, сюрреалістичний, так, десь смерть, десь в багатьох місцях життя продовжується. І от якщо ми робимо, ставимо свій фокус своєї уваги на життя, тоді ми маємо думати, а як я можу собі допомогти в цій непростій ситуації. І, зокрема, якраз психологічні консультації, вони допомагають людині обрати життя, перебороти ті непрості стани, в яких людина знаходиться, і рухатися далі. Дякую вам, пані Олександро. Наголошу ще раз для наших глядачів, що коли у вас болить рука, нога, підвищується тиск, ви ж йдете спокійнесенько до
лікаря, який надасть вам фахову допомогу. То, знаєте, коли болить душа, не треба соромитися, звертатися до фахівців, які є, які на відстані витягнутої руки, які можуть вам допомогти. Звертайтеся до психологів, звертайтеся до психотерапевтів. Це люди, які спеціально навчені для того, щоб надавати якісну кваліфіковану допомогу усім, хто її потребує. Не соромтеся собі зізнаватися в тому, що вам вона, ця допомога потрібна. Звертайтеся за нею. Тому що це збереже ваші сили, ваші нерви, дасть вам наснаги далі жити, боротися, тому що нас попереду ще чекає дуже і дуже, дуже багато роботи. Це була Олександра Гліжинська, засновниця Всеукраїнської ініціативи «Активна громада».